Більше про волонтерський рух та гуманітарну допомогу поговоримо із Артемом Дубновим, власне, волонтером та народним депутатом. Він доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Вітаю, студія! От від початку війни до України надійшло гуманітарної допомоги на мільярди гривень. Це, зокрема, ліки та медпрепарати. А яка зараз ситуація в аптеках і в лікарнях? Яких от препаратів зараз не вистачає українцям? Перш за все, в цей день хотів би привітати всіх. Ми сьогодні святкуємо День миру та примирення, День пам'яті та примирення. На жаль, це свято звучить по-іншому зараз, коли ми маємо святкувати його під звуками сирен, під звуками обстрілів мирних громадян та мирних міст, а також коли наші захисники та захисниці мають боронити нашу землю від загарбників російських. Але в той же час я впевнений, що досить скоро ми відсвяткуємо День перемоги, але це буде інший День перемоги. Це буде День перемоги над російськими фашистськими загарбниками, чого всім і бажаю. Щодо, повертаючись до вашого питання щодо гуманітарної допомоги, так, дійсно, ми всі бачимо, що Україна отримує безпрецедентні об'єми гуманітарної допомоги, за що ми дуже вдячні і нашим партнерам, і нашим друзям за кордоном. І в тому числі, звичайно, ця гуманітарна допомога стосується і медикаментів. Наразі ми маємо сказати, що ситуація контрольована в багатьох мирних містах і містах, яких не ведеться активних бойових дій. Ми не бачимо великої проблеми з дефіцитом ліків в аптеках. Звичайно, спочатку агресивної військової кампанії та агресивної вторгнення Російської Федерації до України ми мали деякі перебої. Ви розумієте, що ланцюжки постачання в аптечній мережі, в клініки, в лікарні були дещо порушені, але ми маємо визнати, що зараз ці проблеми мають не такий гострий характер. Пане Артем, от президент озвучив таку проблему, як лікування людей з онкологічними хворобами. І, власне, президент каже, що через російське вторгнення лікування цих пацієнтів, воно вкрай ускладнилося. Я знаю, що діток, які хворіють на онко, частково забрали лікарі з європейських країн. Власне, як бути в такій ситуації? Як допомагати таким хворим? Ви знаєте, це справді є проблемою. На жаль, ми маємо велику кількість онкохворих і дітей, і дорослих. Дякувати нашим партнерам, багато онкологічно хворих дітей було переміщено в безпечні країни, в тому числі і Східної Західної Європи. І тут, як ми знаємо, надається вся кваліфікована допомога, за що ми дуже дякуємо нашим партнерам. І ми з колегами долучалися до того, щоб найбільш безпечно перемістити цих дітей. Ви розумієте, що в основному ці діти потребують більше уваги їх батьків, мам та бабусь. Тому ми фокусувалися на тому, щоб найшвидше і найбезпечніше їх перевезти. Але зараз онкологічна допомога надається і в Україні, в більш спокійних регіонах Західної України. І ми знаємо, що Міністерство охорони здоров'я максимально працює над тим, щоб не було перебоїв з ліками, які потребують ці пацієнти, тому що ви розумієте, що пацієнти, які страждають онкологічною патологією, вони не можуть перестати приймати ці ліки. Це ліки, які вони приймають курсами. Також це стосується і людей, які готуються чи перенесли трансплантацію органів. Ви знаєте, що в нас з минулого року проведено дуже багато і органних, і клітинних трансплантацій. І це діти і дорослі, які потребують постійної медикаментозної підтримки щодо імуносупресії. Ми вважаємо, що це є пріоритетним разом з наданням ургентної медичної допомоги нашим цивільним і військовим. Тому уряд і президент контролюють це, мені здається, в щоденному режимі. Буквально вчора Україну відвідав гендиректор ВОЗ. Він тут був з робочим візитом. І планує оцінити, як можна збільшити підтримку з боку організації для України. А як ви вважаєте, якої ще ми потребуємо підтримки?
Я дуже радий, що цей візит відбувся, тому що ви розумієте, що побачивши своїми очами ту ситуацію, яка є в Україні, можна зробити набагато більше виводів, ніж коли ти це читаєш чи бачиш фотографії. Дійсно, ми робимо все, щоб багато міжнародних організацій, в тому числі і Всесвітня організація охорони здоров'я, яку ви згадали, надавала найбільш необхідну допомогу нашим громадянам. Ми в постійному контакті з нашим комітетом здоров'я нації та з головою комітету Михайлом Радуцьким. Ми постійно контактуємо як з посольством, так і з урядовими і неурядовими організаціями, аби забезпечити поставку найнеобхідніших ліків, які тут є. Також до роботи часто залучено Міністерство охорони здоров'я, і я маю їм подякувати за дуже конструктивну і плідну співпрацю, тому що це в багатьох моментах це є питання життя і смерті. Тому я вітаю приїзд голови Всесвітньої організації охорони здоров'я і впевнений, що після нього ми зможемо отримати доступ більш швидкий, менш бюрократизований до всієї сили та потужності цієї організації. Ви особисто допомагаєте багатьом регіонам. Скажіть, де зараз найбільше критична така ситуація, які потреби залишаються актуальними для наших військових? Це бронежилети, можливо, каски, тепловізори, можливо, автомобілі, які теж дуже потрібні на фронті. От що саме? Починаючи з 24 лютого, нам треба було нашій команді, нам треба було півгодини чи годину оговтатися від цього несподіванки цього стресу, і коли ми побачили початок повномасштабної військової агресії Російської Федерації, а потім ми почали робити просто свою роботу. Та ми розуміємо, що багато людей потребували як ліків, так і їжі. Ми розуміли, що в місті Києві по іншим регіонам є багато соціально незахищених людей, літніх людей, які просто, навіть якщо і хочуть щось купити, не мають такої змоги вийти. Коли ви пам'ятаєте, коли в магазинах стояли там 200-метрові черги для того, щоб просто отримати найнеобхідніше, то саме було і в аптеках. Тому ми зайняли себе роботою, і так було легше пережити цю ситуацію, коли ми почали постачати як гуманітарну, так і військову допомогу. Щодо потреб, ви розумієте, що у нас з 1 січня сформувалося окремо від військ. Ви знаєте, що сили територіальної оборони, це є складовою Збройних сил України зараз, але з 1 січня не пройшло так багато часу, щоб вони були укомплектовані і забезпечені всім. Тому в мене особисто був гарячий телефон. Перші тижні війни ми робили все, щоб купити каски, щоб попросити наших партнерів прислати бронежилети. Також ми фокусувалися на тактичній медицині, тому що кожен боєць має мати тактичну аптечку, має мати два турнікети, тому що ці всі речі, базові речі, вони рятують життя. Також нам вдалося провести перемовини з урядом Голландії та за великої підтримки посольства в Голландії. Ми з головою комітету Михайлом Радуцьким змогли привезти в Україну 5 мобільних супертехнологічних, суперсучасних госпіталів, які можуть розкладатися як за 2-3 години і переміщатися з нашими збройними силами, щоб давати найургентнішу першу допомогу пораненим військовим. А ви знаєте, що перша допомога чи допомога в перші 2 години є дуже суттєво впливає на подальший прогноз і подальшу реабілітацію поранених. Тому от сьогодні ввечері ми очікуємо на 6-й цей мобільний госпіталь, який поїде, не можу сказати, десь в Харківську область для того, щоб бути близько до лінії зіткнення і надавати цю допомогу, скажімо, миттєво, наскільки це є можливо. Але Збройні Сили України, звичайно, потребують нашої допомоги. Я іноді чую від колег, від простих українців, що є якась втома, є накопичення якогось песимізму, але впевнений, що коли ми віримо в нашу Збройну Силу України, ми віримо в наших
віримо в наших захисниць і захисників. І ми робимо все на своєму місці, аби пришвидшити нашу перемогу. І коли вся країна стала на військовий рейки і працює в одному ритмі, я впевнений, що наша нація непереможна. І вклад волонтерів дуже великий в цій перемозі. Я дуже вам дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Артем Дубнов, волонтер, народний депутат.